Я правильно зрозумів, ми вже закінчуємо. На правильно. Мажорній ноті хочете закінчити, Олеже Валерійовичу, дайте. На мажорній ноті я хочу вам ексклюзив. Давайте. Ексклюзив. Так. На мажорній ноті я підготував проєкт закону, який зараз хочу підписати в студії каналу NewsOne. У бюджеті на 2019 рік передбачено 100 мільйонів гривень на будівництво житла для молоді. Це максимум 25 квартир. Це ніщо, сльози. Я зараз підписую законопроект. Українцям доступне житло, щоб виділити в бюджеті 5 мільярдів гривень на доступне житло для молоді. Олеже Валерійовичу, про молодь. І щоб учасники АТО, і кіборги, і люди так. З інвалідністю, і багатодітні сім'ї. Учора в Ківерцях на Рівненщині до мене на зустріч підійшла жінка, в якої 8 дітей. Вони живуть у квартирі 35 квадратних метрів. Вони їм не дають субсидію, тому що в неї 8 дітей. І їм кажуть, виписуй дітей з хати, тоді дамо субсидію. Я підписую цей законопроект заради цієї сім'ї з 8 дітьми. Але заради того, молодь. Щоб ці діти не жили молодь. У 35 квадратах, щоб вони могли на 20-30 років взяти кредит під 2-3% річних, купити свою хату, купити свою квартиру, жити і народжувати дітей. Справедливість переможе.